Цю ділянку річки Тиса можна бачити як з українського боку, так і з румунського. Власне, по ній проходить державна лінія кордону. Береги від повені тут захищені. Та вже кількома кілометрами вище ріка в разі різкого підняття рівня може наробити лиха. Зараз ми знаходимося в районі 259-го знака в місті Тячів. На даному участку такої сильних проблем нема. Проблеми у нас починаються нижче, в районі 263-го погранзнака, оскільки там є можливість перелива при паводку виходу річки Тиси з берегів і перекриє дорогу, яка сполучує Тячів із подальшими населеними пунктами, тобто Мукачево-Рогатин трасу. Наші партнери і сусіди з своєї сторони захистили свої береги, і нам також потрібно захистити, потрібно цей участок захистити берегоукріплення. У випадку повені вода перш за все виліться на дорогу державного значення Мукачево-Рогатин. Підразу за Тячевом на автотрасі є місток через потік. Поруч ним і знаходиться найнебезпечніша ділянка. Про наслідки, які може принести велика вода, можна лише здогадуватись. Асфальт наймовірніше зруйнує течія, може бути пошкоджена і залізничне полотно. Там невеличкий потічок, тільта впадає в Тису. От починаючи від тільти і закінчуючи мостом, який є зайнований в сторону румунської сторони, от там треба побудувати кусочок дамби. Зараз жодної небезпеки тут немає, та якщо раптом різко потепліє, а на зміну снігам прийдуть дощі, ситуація може стати критичною. І дуже потрібно будівництво дамби з боку населеного пункту Бедевлі в сторону Ахова, де впадає потічок, так звана тільта в Тису, там дуже зайновано. Абсолютно, можемо казати, відсутня дамба. В цьому році ми прийняли програму про будівництво дамби і виділили 400 тисяч з бюджету, які не були використані, тому що це було якби співфінансування з нашого міського бюджету. І плюс держава мала виділити 90%, а ми 10%. Гроші не використали, тому що держава не виділила ні копійки. У наступному році в Тячівській об'єднаній громаді знову планують закласти кошти на берегоукріплення. Сподіваються на те, що держава зі свого боку все ж виділить необхідну суму. Та зважаючи на те, що навіть виконані підрядником роботи з берегоукріплення на окремих ділянках тячівських річок досі не профінансовані, надії на це мало. Фільтропроходження паводка 20 листопада, що був 15-го року, були виконані першочергові аварійні роботи в селах Руська Мокра, Калини, Нересниця і Біловарці. На даний момент не залишилася заборгованість за державою перед фірмою, яка виконувала ці роботи, близько мільйона гривень. Це по селу Руська Мокра. За словами начальника Тячівського міжрайонного управління водного господарства, лише по Тячівському району 22 небезпечні ділянки. На Рахівщині їх 19. На окремих ділянках потрібно дамби відновлювати, на інших – будувати заново. Маємо проблему зараз, починаючи зверху, починаючи Руська Мокра. Красна маємо проблеми. Маємо в Дубовому, в Калинах, в Нересниці, в Тернові, в Вільхівцях, Тересва зі сторони Тиси. Також не захищена. В Рахівському районі маємо Косівську поляну, Кобилецьку поляну, Ділове. Перелік цей дуже великий. На відновлення або будівництво усіх необхідних берегоукріплень в області потрібні десятки, а то й сотні мільйонів гривень. Державну комплексну програму протипаводкового захисту річки Тиса не фінансують вже багато років. Якщо так триватиме і надалі, наслідки для Закарпаття можуть бути плачевні.